Привіт, друзі. Я ось не став час, коли з вами поділюся цвітінням цієї красуні. Просто неймовірно гарної рослини, яка називається Пусукерія. Вона із родини Маренових, як ви бачите по квітах теж. Або ж називається голчата гарденія. От, вона неймовірно класно пахне. Просто запах ніжний. Ну, схоже чимось на гарденію, але трошечки інше. Тобто росте вона дуже повільно, чесно кажучи. Але... Що саме цікаве, я ще не бачив жодної людини, в кого вона цвіла в Україні. А, ні, я бачив в її мами, так, її попередньої хазяйки. Вона в мене буквально виростає, ну, по вузлику десь, напевно, в 3 місяці. Не дуже, вона в мене десь із грудня місяця, ця рослина. Ось, і ось так розвинулася таку чудову красуню. Вона, як і всі мареневі, дуже не любить холоду, відповідно. Зараз в мене там теплиця, вони... Бачите, листя вже жовтіє. Зараз вже майже жовтень, сьогодні 25 вересня. От, але в теплиці добренько літній моїй. Ось така ось красуня, неймовірно просто. Я рекомендую кожному завести її, проте не кожен не зможе справитися, але я думаю, слухаючи дядька Руслана, думаю, я вам розповім.